Нам долучається Юрій Камельчук, народний депутат від фракції «Слуги народу». Пане Юрію, доброго дня. Раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, доброго здоров'я вам. Юрію, стежимо за подіями під Печерським районним судом Києва. Перед тим дивились на те, що відбулося в Жулянах, на те, як повернувся в Україну. Здавалося, без рядової поїздки депутат від Євросолідарності Петро Порошенко, але так все це перетворюється, здається, на велике політичне шоу, проти чого завжди виступають євросолідарівці, кажучи про те, що не потрібно перетворювати політичну роботу на шоу, але так здається, що самі також використовують цей інструмент. Як в цілому глобально ви сприймаєте те, що відбувається навколо повернення Порошенка? Я сприймаю загалом спокійно і з розумінням до театральної постановки, тому що їм треба якимось чином загравати своїм електоратом і намагатися прикрасти ситуацію, навішати політичних ярликів на конкретну кримінальну відповідальність. Адже йде мова про фінансування терористів, йде мова про постачання коштів безпосередньо бойовикам, передачу цих грошей, замість того, щоб віддати гроші, наприклад, на модернізацію українських шахт в 2014-2015 році, і ми мали зараз спокійно нормальний видобуток вугілля, незважаючи на те, що ми втратили частину Донецької і Луганської областей, ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо, і всю ту змову, всю ту схему зараз люди абсолютно побачили. В Жулянах ми побачили театральне видовище, біля входу в суд ми побачили те ж саме. Не слова по суті, в чому звинувачують, є докази, немає доказів, робив, не робив, а завжди оце перетягування в бік – це зрада України, це згортання демократії, це загроза наших співпраці з міжнародними партнерами. Це абсолютно брехня. Порошенко брехав навіть в елементарних речах, коли він виходив з аеропорту Жуляни, почав казати, що його паспорт намагалися відібрати. Це неправда, відбувалася перевірка, це слідчі дії. Згідно того, коли людина в моменті намагання надати йому підозру тікає за кордон, потім повертається, відбуваються наступні слідчі дії, і так перевіряється документ. Петро Олексійович просто елементарно забув, що люди звичайні щоразу, в принципі, проводять стільки часу, деколи навіть довше на кордоні, для того, щоб засвідчити те, що вони справді мають право на перетин, передивляються всі печатки, усі дати. Це є нормальна процедура. А от без свити вже в нього ніяк не виходило. Виходить Жулян, потім ви ж самі бачили, він каже, тут казав 15 хвилин, тут уже 20 хвилин починає казати, ну і пішло-поїхало. Насправді це просто звичайний цирк для того, щоб відволікти увагу, зробити з нього так званого месію і намагатися якимось чином протриматися до наступних виборів. Впевнений, що ця ситуація сильно вдарить по рейтингах самого Петра Олексійовича, Європейської солідарності. Як тільки ми побачимо справедливий розгляд справи проти громадянина України і народного депутата, який вчиняв злочини в змові з іншими злочинцями, один з них уже зараз знаходиться під домашньою вартою, решта, я сподіваюся, що справедливість досягне своєю рукою, ми тоді, власне, і побачимо, чи насправді можлива ситуація, як в Південній Кореї, де колишню очільницю держави засудили до 24 років ув'язнення. Так що давайте спостерігати разом. Юрію, залишайтесь з нами на зв'язку. Давайте так от такий телемісточок зробимо між вами і нашою студією. Дмитре, ми з вами обговорювали, коли стежили за тим, як наші кореспонденти спілкуються з людьми, які прийшли сьогодні під Печерський ресурс підтримати Порошенка. І звернули увагу на те, що небагато людей там, в принципі, знають преамбулу самої справи, суть звинувачення. Люди одразу починають говорити про, в принципі, те, про що говорить їхній лідер, про політичне переслідування. Якщо говорити по суті справи, давайте згадаємо усі обставини і давайте згадаємо 14-й рік, коли, по суті, в Україні була можливість використовувати вугілля з Південно-Африканської Республіки, яке припливло, було привезене, замовлено, уряд Яценюка тоді працював над цим. Але, здається, в кабінеті Порошенка було ухвалене якесь інше рішення. Давайте говорити, згадувати ті обставини. Ви знаєте, ну давайте, по-перше, спростуємо інформацію про те, що неможливо було не використовувати вугілля з окупованих територій в моменті його закупівлі. Власне, саме в 2014 році права справа запропонувала схему вугілля в обмін на продовольство. До речі, ця схема фігурує на плівках Медведчука. Вони її так і згадують, вони прислухалися до порад. В чому вона полягала? Ми даємо українське продовольство на суму відвантаженого вугілля. Це міжнародна схема, яка працювала з Іраком і Іраном. Продовольство в обмін на нафту. Ніякого прямого фінансування немає. Ми отримали на 1 мільйон вугілля, на 1 мільйон продовольства поставили. Абсолютно. Плюс би ми залучали міжнародні інституції. Так. Тобто шлях був.
І ми мали би, власне, наполягати на цьому шляху, який би виключив абсолютно корупційну складову. Але цікавила корупційна складова, заробіток. На цьому заробіток Медведчука і його людей? І його, не тільки Медведчука, не тільки. Я перепрошую, без Медведчук забезпечував зелені коридори. Я був на той момент, пане Олександре. З окупованих територій Медведчук. З українського, я перепрошую, я на той момент був якраз на тих територіях, і я прекрасно бачив, коли завмирали обидві сторони на момент проходження ешелонів з вугіллям. Це стала практика, перепрошую. Значить, обидві сторони. По-перше, хто передавав готівку? Співробітники СБУ. Чому досі не висунуто звинувачення, власне, колишнім очільникам СБУ в моменті фінансування? Абсолютно точно. Тобто працювала ціла схема задіяних. Не треба замикатися виключно на Медведчуку. Медведчук – це перемовник, це посередник між Кремлем і окупованими територіями. Людина, яка домовлялася з тією стороною. Не більше того. Колеги, я перерву вас. В полі вікні бачимо, Петро Порошенко вийшов з будівлі суду, говорить зараз до прихильника. Давайте коротко послухаємо, відреагуємо. Пане головання, обов'язки моїх адвокатів. І безкоштовний адвокат вийшов і сказав, що це провокація влади, і він в цій провокації безумовно не буде брати участь. Вони збожеволюють. Позиція друга, що ніхто з них не може згадати, де, коли і при яких обставинах вони повідомили про підозру. І сьогодні вони пішли розбиратися, що, де і як у них відбулося. І третя позиція, дуже важлива. Ми взяли ці матеріали, суддя оголосив перерву, не сказав на який час, але ми зацікавлені в тому, щоб це було швидко. Ми спробуємо зараз ознайомитись з 9 томами справи за, я не знаю, за годину чи за півтори. І як тільки суддя продовжить засідання, ми налаштовані сьогодні дати бій. Бій дати при вашій підтримці. Тому я ще раз кажу, я хочу подякувати небайдужість кожного з вас. Бо на сьогоднішній день тут, на цій площі, ми боремося за Україну. Вони намагаються присилати провокаторів. Вони намагаються присилати людей, пропагандистів, які думають, що вони зможуть нас збити. Але за нами правда. І я наголошую, ми вже опозиція. І ми поводимо себе набагато більш відповідально, ніж влада. Влада, я сподіваюся, це почує. Тому з вашого дозволу ми на півгодини перейдемо в кімнату для того, щоб прочитати обвинувачення. І як тільки ми там щось побачимо, ми вас проінформуємо. Але я хочу наголосити, влада розгублена, слабка. І замість того, щоб боротися з Путіним, вона намагається боротися з нами. З власним народом, з вами. Пред'являючи неіснуючі юридичні папери, тому що вони вважають, що якби з України прибрати всіх нас з вами, їм би легше жилося. Ми їм не дамо такого, вони будуть відповідати за ті злочини, які вони коїли. Тому дякую вам за підтримку, ми повернемося через пару десятків хвилин і продовжимо наш бій. Слава Україні! Ну, ось такі слова ми почули. Саме як бій. Таку дефініцію вжив Петро Порошенко стосовно сьогоднішнього слухання. Дмитро, зараз продовжимо. Давайте пану Юрію дамо відреагувати на сказане Петром Порошенком і будемо відпускати. Юрію, які ваші враження від сказаного? Ну, сухий фактаж наступний. Півтори години приблизно триватиме перерва. Сторона Порошенка буде ознайомлюватися з 9 томами матеріалів справи і далі поновиться. А от стосовно політичних оцінок, відреагуйте. Дивіться, я якраз мав унікальну можливість послухати Петра Олексійовича без звуку, так сталося, що в навушнику не було. Ага. Але я прекрасно спостерігав за його жестами, тому тут деякі спостереження, як людина, яка трішки вивчала цю тематику, можу сказати. Його часто постава голови, вона демонструє зверхність, абсолютно зверхність над всіма людьми,
І нерозуміння ситуації, нерозуміння серйозності ситуації, власне, відповідальності. А його жест такий майже, знаєте, як якогось там першосвященника, якогось, який постійно намагався освятити людей, які стояли там перед ним, він говорить про те, що він справді вважає себе тим, ким намагається його намалювати його політичні технології, певним месією. Я хочу нагадати Петру Олексійовичу, що кримінальний кодекс ніхто не відміняв. Якщо порушив закон, будеш відповідати. Юрію, дякуємо. Будемо відпускати вас. Спасибі за включення. Юрій Камельчук, народний депутат від фракції «Слуги народу».